2006. У Києві в Палаці Україна відзначили переможців всеукраїнської програми «Людина року 2005». Тоді у номінації «Аграрій року» переміг гендиректор однієї з найбільших аграрних компаній України, товариства з обмеженою відповідальністю «Нібулон», миколаєвець Олексій Вадатурський. 22 вересня президент Віктор Ющенко відвідав Широколанівський полігон, де відбувалися навчання Збройних сил України «Чисте небо 2006». Навчання стало наймасштабнішим з 1991 року, зважаючи на кількість залучених сил та засобів. Також президент відвідав завод «Diamond Shipyards Океан», де було спущено на воду суховантажних «Белуга Constellation» на замовлення голландської компанії. 14 вересня було запущено перший гідроагрегат Ташлицької гідроакумулюючої електростанції і почалося поступове заповнення водосховища ГАЕС. Другий гідроагрегат був запущений у липні 2007-го, а третій – у наступному 2008 році. Станція повністю покриває пікові навантаження у південно-західній частині об'єднаної енергосистеми України, а також забезпечує роботу південноукраїнської атомної електростанції. 29 грудня на заводі «Diamond Shipyards Океан» спустили суховантажник, названий на честь Юрія Макарова, керівника Чорноморського суднобудівного заводу з 1979 по 1994 рік. Це було сьоме судно на замовлення судноплавної компанії «Укрріч Флот».